Ішла до школи, а потрапила до лікарні. У Кривому Розі Лано збив 10-річну дівчинку на пішохідному переході. У якому стані постраждала та що загрожує водію? З деталями Тетяна Полякова. Аварія сталася близько 8 ранку, розповідає Гліб. Хлопець якраз проходив повз, як машина збила пішохода. Там дівчинка переходила, вона не посмотрела, просто пішла. І коли машина проїжджала, вона стала посередині дороги. Ее сбили. Потом она перевернулась, потом согнулась, скрутилась, у нее нога болела. Водитель сидел в машине. Першому на допомогу школярці, за словами Гліба, прибігли вчитель математики та продавець сусіднього магазину. Вони і викликали швидку. При поступлении в отделение произведена рентгенограмма, диагностирован перелом костей, обеих костей голени. И наложена система скелетного вытяжения. Ребенку оказана помощь. Состояние ребенка на данный момент средней тяжести. За словами лікарів, до повного одужання дівчинці ще місяці 3-4. Тим часом поліція вважає, що 42-річний водій порушив правила безпеки руху. Слідчими вже внесені відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує до 3 років обмеження волі. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.